Але міській раді Дніпра зауваження МОЗу та Кабміну святкувати другий етап послаблення карантину не заважає. У місті запрацювали фонтани. Напередодні цю подію анонсував заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Цитую. Як ми і обіцяли, послаблення карантину все місто відзначить фонтануванням. Кінець цитати. 25 травня запустили фонтан біля театру опери та балету у сквері Героїв на Січеславській набережній та на Монастирському острові. А водограй біля міської ради поки що сухий.